Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. В Україні за минулу добу виявили ще більш ніж 10 тисяч нових інфікованих коронавірусом. Майже 5 тисяч хворих одужали. У трійці антилідерів захворюваності на ковід і Дніпропетровщина. Напруженою ситуація також залишається в Харківській, Львівській, Одеській та Київській областях. У нашому ж регіоні більше тисячі нових інфікованих. Натомість одужали ще 727 мешканців області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у обласному центрі – 223, а також у Кривому Розі, Кам'янському, Жовтих Водах та Павлограді. Всього підтверджених випадків по місту 45 099. З них за минулий тиждень 2560 нових випадків. Одужали 38 841 людина з ковід. Саме за минулий тиждень 1441 людина. На амбулаторному лікуванні знаходиться 4931 пацієнт з коронавірусною інфекцією. На сьогодні в місті отримали щеплення 8560 осіб. Мобільними бригадами здійснено на 5800 вакцинувань, в стаціонарних пунктах щеплення 2760 вакцинацій. Вакцинувати від коронавірусу більшість дорослих планують в Україні до кінця цього року. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. За документом, за цей тиждень урядовці мають розробити та затвердити національний план вакцинації від COVID-19, визначити строки та джерела поставки препаратів та затвердити щомісячну мінімальну кількість щеплень. Спалюєш листя – плати штраф. Дніпровська інспекція з питань благоустрою провела перший весняний рейд роз'яснення у приватному секторі Дніпра. Інспектори ходили вулицями та шукали тих, хто у подвір'ях палить листя, траву або сміття. Порушники відстежують із неба за допомогою квадрокоптера. Спочатку працівники інспекції проводять роз'яснювальну роботу, а вже потім виписують протокол про порушення та, відповідно, штраф. Торік виписали 69 адмінпротоколів та 125 попереджень. Це є порушенням, адміністративним правопорушенням, яке підпадає під статтю 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення та передбачає штраф від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб, для юридичних осіб це 850-1700 гривень відповідно. До футболу справа не дійшла. Фанати футбольного клубу «Кривбас» ледве не розтрощили вагон електрички. В ній ультраси прямували до Нікополя, де їх команда проводила гру з місцевим футбольним клубом «Нікополь». Відеомережу викладені вдоволені пасажири електропоїзду. Кажуть, молодики поводили себе неадекватно, палили фаєри і танцювали на сидіннях. А дехто взагалі приставав до інших пасажирів. І перелякані люди подзвонили до поліції. Тож до стадіону порушувачі порядку так і не доїхали. З вокзальної платформи їх одразу забрали до найближчого відділку правоохоронців. Нарешті старт. У Кривому Розі стартувала реконструкція стадіону «Металург». Це один з наймасштабніших цьогорічних проєктів. Спортмайданчику понад 40 років і його інфраструктура зношена. Щоб розчистити територію, залучили майже сотню будівельників та 60 одиниць техніки. За проєктом на стадіоні повністю замінять трибуни, встановлять нові сидіння, оновлять підтрибунні приміщення. Зведуть окремо чотириповерхову будівлю, там облаштують VIP-трибуни та зони для ЗМІ. На полі укладуть натуральний газон, облаштують бігові доріжки і зону для стрибків жердиною. Встановлять і нові електронні табло. Реконструйований майданчик відповідатиме стандартам FIFA та УЄФА. Дуже чекаємо цей стадіон. У нас такий спортивний міст, багато дітей займаються спортом, багато молоді, які багато чого досягли вже в спорті. І якраз цей стадіон буде многофункціональним, тому багато дітей можуть займатися, приходити, батьки можуть давати дітей, де будуть якісні умови для них створені. Хотілося б коли-то в майбутньому грати на вищому рівні на цьому стадіоні. За мою любиму команду. Комплексна заміна комунікацій та технологія «Розумні двері». Так у Кам'янському комунальники ремонтують підвали. В одному з будинків роботи вже майже завершили. Детальніше в наступному сюжеті.
У підвалі 10-під'їзного будинку, що на Нікопольській, 44, роботи на фінальному етапі. Там замінили всі водопровідні та каналізаційні мережі. Повністю поміняли ввод совместно з водоканалами аварійної служби. Заміна ввода производилась холодної води. Потім замінена повністю траса холодного водоснабження, поміняна каналізація. Частично поменена ливневая канализация. Потом здесь проведено восстановление технического освещения по подвалу. Окрім цього, комунальники привели підвал до ладу. Очистили від побутового та будівельного сміття, бруду і мулу. Такі роботи нам в дальнейшем дозволять освободити час аварійної служби для реагування більш оперативного по іншим адресам, а жителям і горожанам дозволять отримати якісні комунальні послуги. Аби захистити майно будинків, у підвалах встановили нову охоронну систему – розумні двері. Вхід оснащений датчиком руку сигналізацією, а потрапити до приміщення можна тільки з дистанційного дозволу. Ми можемо або моніторити состояние всіх систем, або ж ними управляти. Тобто прийшов людина з горсвіту, він набирає пультовий моніторинг і просить зняти з охорони дану двері. Дверь снимается с охраны, и человек по своему ключу может только попасть в эту дверь. Змінам радіють і жителі. Я довольна этим всем, что у нас делается. Хорошо. И дворники хорошо вот убирать начали. И здесь сколько подвалы поделали. Все хорошо. І освещення ж в підвалах, і двері поставили. Загалом цьогоріч у Кам'янському планують капітально відремонтувати підвали в 50 багатоквартирних будинках. Також в цьому році буде проведений великий об'єм робіт по установці нових козирьків, по ремонту діючих козирьків, по ремонту криш, по ремонту міжпанельних швов. Крім того, ми будемо займатися ремонтами під'їздів, входних груп, димовентканалів. Роботи коштують міського бюджету. На них комунальному підприємству «Добробут», що наразі обслуговує багатоквартирні будинки, діяли понад 30 мільйонів гривень. Дар'я Пшнична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю бадьорого вам настрою та натхнення. Традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим», бережіть себе та хай щастить!